Добрий вечір, глядачі телеканалу Ритм. Триває наш телепроект «Велике рівне». І зараз у нас в гостях експерт нашого телепроекту, до речі, це Сергій Паладійчук і Галина Данильчук. Привітайтесь, а потім ми подивимось досьє, хто ці наші учасники передачі. Добрий вечір. Добрий вечір, глядачі. Добрий вечір, пане Ігор, пані Галина. Зараз подивимось, хто наші гості, і продовжимо нашу бесіду. Отже, пане Сергію, «Велике рівне», ви є один з авторів цього проєкту, проєкту націленого на майбутнє. В двох словах, що це за проєкт? Нагадаємо нашим глядачам, може хтось бачив колишні передачі, я сьогодні повторюю, що ми розпочали цей телепроєкт ще 30 серпня, День міста, і там ми вже про це говорили, але, напевно, хтось доєднався сьогодні і почується вперше, то в двох словах, взагалі, що таке проєкт «Велике рівне»? Я розкажу. Значить, по-перше, я хочу зауважити, що це словосполучення, воно вже близько 10 років, воно якби має певну публічність, але те, що я зараз запропонував, і те, що вже близько півтора роки фактично є також надбанням певної частини громадськості. Це є стратегічна ініціатива «Велике рівне». Це фактично модель стратегії розвитку нашого міста на 25 років вперед. Я зразу зауважу про те, що люди, які знайомляться з цією стратегією, вони приймають її, лише єдине, що багато хто висловлює такі сумніви на от там Сергій Богданович, ви там запроектували на 25 років вперед. Ну це в нашій державі не можна навіть і там на 5 років планувати. Ви знаєте, я сам економіст, фінансист, і в свій час я як науковець 9 років викладав в університеті, викладав планування, і хочу зауважити, що правильне ефективне планування, воно обов'язково враховує фактори ризиків, воно обов'язково фактори там якісь інші, і по великому рахунку від того, наскільки держава і громада, і якась спільнота вміє планувати своє життя на 5-10 років вперед, залежить, наскільки ця громада чи держава є зрячою, наскільки вона йде до своїх якихось орієнтирів. Є така приказка, да, не можна досягнути до берега, якщо ти його не бачиш. Тобто обов'язково має бути певний маяк. Тому стратегія «Велике рівне» – це стратегія, яка складається з трьох пунктів. Тобто вона лаконічна, вона зрозуміла, і я думаю, що навіть за 5 хвилин там можна її для себе усвідомити і або повністю прийняти, або, можливо, з якимись корективами прийняти. І так, «Велике рівне» – це, перш за все, велике за своєю територією і чисельністю. Плани і задачі – це до 2050 року, щоб місто стало 300-тисячним. Для чого це потрібно? Справа в тому, що є економічні категорії, є суспільні категорії, є соціологічні категорії, що чим більша формація, тим вона більше притягує ресурсів, тим більше є руху. І взагалі, якщо місто збільшується, воно розвивається, воно живе, воно отримує імпульс, воно фактично прогресує. А друга частина цієї стратегії – «Велике рівне», «Велике», ну якби «Величне рівне», да? «Велике своїм минулим», «Велике своїми історичними коренями», «Велике своєю культурою». До речі, ми заглядали сьогодні з попередніми гостями аж на 2000 років в історію нашого міста. У вас скептична посмішка, як в історика, але факт є факт. Навіщо нашому місту легенда? Це одна ж, ну, не можна ж рухатися вперед, не маючи якоїсь такої спільно визначеної історії нашого міста, з якими ми всі погодилися. Я думаю, пані Галина зараз доповнить, але я хочу зауважити, що, ну, знову ж таки, закінчу третій пункт стратегії «Велике рівне» – це «Велике рівне» своїм економічним потенціалом і своєю промислово-економічною складовою. Кожен з цих пунктів має свої лаконічні методи і реалізації, і фактично ми говоримо про те, що така ніби як є декілька гасел цього проекту. Один з них в емблемі нашого телепроекту – це зручність і гордість. Да? Тобто ці два слова мають рівнян супроводжувати, мають їх надихати. Є також словосполучення про те, що «Велике рівне» – великі перспективи. Це про економічну складову, і нам є чим пишатися якраз саме про ту складову, про яку ви говорите історично. Два слова доповню, що моя особиста позиція, що місто має мати свій такий, знаєте, якби таку культурну, свою культурне обличчя, культурну душу. А культура і історія тісно переплетаються, тому що якщо ми зможемо виокремити наше
цікаве і іноді яскраве історичне минуле, ми зможемо дати і нам, сьогоднішньому поколінню рівнян, і майбутньому поколінню рівнян, приводи для гордості, приводи для того, щоб своє місто десь іноді навіть і просувати, звеличувати і давати можливість кожному рівнянину дійсно пишатися своїм містом. Тому що, на мою особисту думку, що Рівне – одне з кращих міст, можливо, Східної Європи, але якась оця така, знаєте, історично-культурна особливість його невиразна. Тобто, якщо би, от я як соціолог теж скажу, що якщо би запитати зараз там тисячу пересічних українців, да, що для вас є місто Рівне, ну, насправді, ми б не отримали б якоїсь такої, знаєте, там одної чи двох ключових ліній. Тобто, то були б якісь різні відповіді, і, на жаль, я скажу так, що достатньо немалий би відсоток, сказав би, я взагалі це місто там десь чув про нього, але мало що про нього знаю. Оце велика прогалина, яку нам треба заповнити. Що, ціль виправдовує засоби, наприклад, якщо не вистачає артефактів, якщо немає доказів, то їх варто видумати. Ви з цим погоджуєтесь? Ви знаєте, я з цим не зовсім погоджуюсь, хоча, знову ж таки, ключова має бути теза, що нам є чим пишатися. І, знову ж таки, я дуже поважаю пані Галину, яка простими, звичайними кроками доказує уже декілька років поспіль, що це в місті є свої великі, хороші, яскраві минулі сторінки, і нам треба просто про них знати. Ми просто про них не знали. Тобто, минулих там 50 років, коли місто інтенсивно росло, воно не переймалося тим, щоб прокласти місточок між минулим і майбутнім. Я зараз, можливо, завершу свою тираду, скажу таку річ важливу, що, ви знаєте, зараз складний період в Україні. Зараз йде трансформація там суспільства, спільнот, укрупнення громад, реформа місцевого самоврядування. Ви знаєте, можливо, хтось ну, сказав би там, ну зараз не на часі, там, ну про яку ми зараз говоримо там культурно-історичну основу, бачу. Для чого нам зараз там кошти вкладати там в культуру, в історію. Насправді, знову ж таки, я не історик, не культуролог, я фінансист-економіст, але я чітко знаю, є абсолютно зрозумілі формули, що кожна гривня вкладена в культуру, кожна гривня вкладена в освіту, це гривня, яка потім приносить 10-15 гривень ефекту. Тому що ми прибираємо вулиці, ми ремонтуємо лавочки від того, що хтось смітить, хтось ці лавочки ламає. Культурна людина, яка знає, що вона любить своє місто, вона ту лавочку не зламає, вона ті сміття не викине. Тому якщо ми зараз для великого Рівного, для міста з великим потенціалом, для міста, яким я пишаюся, яке я люблю, якщо ми зможемо зараз яскраво, чітко виокремити наші такі бренд-легенди, тобто тези, по яким ми можемо пишатися, це буде дуже важлива справа. І зразу скажу про те, що от я розробив таких, знаєте, 7 бренд-легенд. Я зараз їх не буду переходити, хоча якщо вам буде цікаво, в наступних передачах Великого Рівного я деталізую. Обов'язково про це поговорю. Да, але тобто ту легенду, яку ви обговорили буквально декілька хвилин назад з гостями, про те, що Суренж – це місто сонця, місто праколиска слов'ян – це одна з легенд, якою варто пишатися рівнянами. Є ще легенди, пов'язані з періодом 15-16 століття доби князя Острозького. До речі, нещодавно, да, 8 вересня ми відзначали чергову річницю, перепрошую, 8 вересня відзначали чергову річницю сьогодні, фактично, да? Сьогодні. Битві під Оршею. Яскрава подія, про яку свідомо протягом 400 років мовчали певні історики. Орша знаходиться в Білорусі сучасній, але чому ми згадуємо? Тому що так, є третя бренд-легенда. Я хочу закінчити, тому що може хтось її не знає, але полководцем, який переміг у цій видатній битві, це було, був фактично, князь Костянтин Острозький. На 60% це було українське військо. Тодішній так, коронний гетьман. Третій бренд-легенда – це бренд-легенда, пов'язана з періодом доби визвольних змагань 17 століття, період там, Богдана Хмельницького, Богуна і таке інше. Наступна бренд-легенда, в якій пані Галина компетентна, це легенда нашого кінця 19 століття, 20 століття. Там є яскраві сторінки, там є чим пишатися. В той період ми були, знову ж таки, столицею фактично України. Є бренд-легенди, пов'язані з ООН УПА. Ну, тобто, є тези,
які, якщо їх зробити системними, масовими і зрозумілими, а вони зрозумілі, їх треба просто зараз прийняти на рівні еліти міста як базові і про них говорити, знімати фільми, передачі і про це, не знаю, там уроки в школі, для того, щоб це не зразу буде, це не питання одного року, це питання, можливо, десятка років, але якщо ми не почнемо це сьогодні, знову ж таки це відтягнеться ще колись. Тому його треба починати і треба робити так, щоб велике Рівне, місто величне, велике, те, яким ми пишаємося, те, яким ми передаємо нашим нащадкам, це було місто, яке дійсно займає активну позицію в Східній Європі, не менше, в Східній Європі. Переконливо, принаймні, так? Але вас не коробить від слова бренд-легенда, як історика? Ну, я не знаю, чи бренд-легенда, чи легенда-правда, яка зрештою є. От ми можемо говорити різні аспекти нашого краєзнавства, рівнезнавства. Давайте пройдемось по вулицям нашого міста, і що ми там побачимо сьогодні, а що могли би побачити, якби ми берегли свого часу. Ну, вулиця Шевченка, колисня Омелянівська, і там є наша святиня, Свято-Успенська церква, яка найстаріша пам'ятка є в нашому місті, як церковна архітектура, і взагалі як пам'ятка 250 років, яка стоїть на нашій землі, яка є якось Богом освячена, бо не закривали жодного разу, не руйнувалася. А далі, якби ми пройшли за церквою, то ми могли би зайти в музей народного цілительства, якби ми декілька років тому вберегли будинок, в якому жили носові. Було таке звернення, була вже така, такі плани створити це. Є з чого створювати, бо архів носовів є, є в родині, яка сьогодні живе, є в нашому музеї, є в цьому потреба. Ось щойно відбувся екофестиваль «Зело» в парку нашому. І я там розповідала про носалів, про цю родину, династію, і люди, одні слухали, щось знали, другі вперше, як можна, вперше, носаль почесний громадянин Рівного за 50 років після своєї смерті. Якби ми зберігли той будинок, реставрували, зробили такий музей, ми б мали бренд. Ще один до того ряду, який ви називаєте. Маленький, але я хочу доповнити пані Галину. Один з елементів стратегії «Велике Рівне» передбачає введення в наших школах рівнезнавства. Чому? Уроку рівнезнавства, так. Да, воно є частково, але його знову ж таки треба акцентувати на ті речі, про які має знати все рівне. Тому що якщо цей предмет просто каже про хронологію, історію міста, це ще не все. Цей предмет має показувати, акцентувати от на тих речах, що каже пані Галина. Да? Бо можна там одним абзацом під час уроку там, на 5 хвилин сказати про Носаля, а можна зрозуміти, що це не просто людина, яка жила в місті. Це, знову ж таки, це певна легенда, це певне ім'я, це певна, мабуть, клас історії. Це просто сприймається як інформація студентам. На цьому імені можна сказати ось таке. Людина просто жила на цій землі, служила Богові, служила людям і природі. Вона ходила і в своєму підряснику до лісу Волинської поля і ставала на коліна перед рослинкою зібрати, принести, віддати людям. Ні про славу не думав тоді, а і помер в 50-му році. Уже пройшло 65 років і добро згадалося. Бо нічого не проходить добре, воно все одно має свою пам'ять. І оці почесне громадянство, книга, яка перевидавалася, ім'я, яке стало на слуху. І далі, можливо, все-таки буде музей. Тому що ось це добро, воно посіяне, воно пожинається вже нащадками далі. І ми отак від імені, від справи можемо говорити, що Рівне має свою таку історію, яка дуже потрібна сьогодні. Якщо ми пройдемо іншою вулицею, скажімо, колишньою вулицею В'язничною, так, зараз Пушкіна вулиця, і дізнаємося про різні моменти із історії цієї вулиці, перше, що жахливе, це в'язниця, яка була, ну, на жаль, що вона перетворена, торгово-розважальний центр. А колись мені мама казала, коли показувала на той будинок, і казала, які там заплакані вікна.
Розумієте, за тими вікнами, гратами сиділи безневинні, люди сиділи, яких і польська влада наказувала за ніщо, за Україну, і радянська, совітська влада так само кидала туди людей. А ми сьогодні нібито будинок є, він гарно оздоблений. Але ми там розважаємося. Можливо, потрібна дискусія з цього приводу. Бачите, на якому тлі ми взагалі телеканал «Ритм» і розпочав цю дискусію. Далі ми пішли вулицею, так? І будинок з лівої сторони, там жив відомий лікар Квашенко. Його іменем ми назвали зараз вулицю. Правильно зробили, бо ім'я це заслуговує. Хто такий Квашенко? Ну, і статей частина людей, а мами, які народжували в нього, які дізналися, що таке материнство завдяки, вони в п'яте покоління передадуть це ім'я. Бо це був лікар від Бога, дійсно, Борис Костянтинович. Але ще одне цікаве, не тільки то, що він там жив. Цей будинок дуже старий. Це ж дерев'яний будинок, який ще з кінця 19 століття у Рівному. Ну, приватна власність. І його перебудували, з ньому по-іншому, і так потрібно, далі. Потрібно, напевно, в Великому Рівному, потрібна просто програма захисту пам'яток, які, можливо, не мають там великого значення для всієї України, але для нас рівнян, ну, це просто щось святе. Ще ми могли пройти і знати, що 5 сімей родини Дзіваків жили там. Родина, яка була в Сибір виселена вся, властиво, за ніщо. Ну, Галя Дзівак, вона була в УПА, вона загинула, вся сім'я постраждала. А далі брати, сестри, дядьки, дзіваки. А легенда каже ще про одне. Це вже називаємо легендою, хоча в родині то є правда. Перший із дзіваків жив пращур на землі, де був парк Любомирського. Любомирський розширював оцей парк свій і виділив йому землю ось в районі В'язничної вулиці. А ваша особиста історія і вулиця Гоголя? Ну, якщо... Вона дуже цікава, до речі. Мама моя із корінних рівнян, із Луковських. Угу. І вони, мій дід Луковський, жив на вулиці Костельній. Зараз це вулиця Гоголя, біля костела, маленька така затишна вулиця, близько річка, близько костел, мали там свою хатину. І тут на початку, в 12-му році, муніципалітет, міська влада оголосила тендер на землю, де буде збудована міська електростанція. Бідова була трохи моя сім'я, грошей не мали, хотіли піднятися, і тому вони виставили свою землю, одержали гроші, вони виграли той тендер, продали хату і землю, там була побудована електростанція, а вони швиденько понесли в банк, думали проценти, думали, мабуть, так, як і ми часом думали, але тут змінилася влада, пропав банк, гроші, і хата, житло, земля. І залишилась тільки сімейна, ось ця, так скажімо. Але любов до сім'ї залишилась теж до рідного міста? Все так, не виїхав мій ні дід, не зрадив місто, залишив. Пішли на квартиру жити всією сім'єю. І сім'я в 5 чоловік, вони прожили 20 років на квартирі у польської хазяйки в районі вулиці. Мені здається, що це якась наша така помилка журналістів, що ми мало про це розповідаємо, хоча на радіо «Ритм» з вами пані Галиною є передача, яка має назву «Піша прогулянка вулицями Рівного». Але, напевно, це дуже мало, тому що мене особисто жахає. Ми провели опитування і дізналися, що рівняни не знають, що таке Суренж. Ну, це можна погоджуватись, не погоджуватись, але з 15 опитуваних ніхто не сказав, що він знає, що це за слово. Ну, я вам скажу, що Суренж, я ще даю це, тому що, книга не всі купили. Зрозуміло. Ну, під пам'ятником Марії Несвицькій ми запитали, що вона дала нашому місту. Ну, принаймні, напевно, тільки що свій пам'ятник і дала нашому місту, більш нічого рівняни цього не знають. Ми на попередній передачі запитували про Магдебурзьке право. Більш того, студенти кажуть, ми це вивчали, добре, а що це таке, вже не пам'ятаю, вивчив, здав зачет і все, ну це ж наше місто, тому мені здається, дуже дійсно потрібна програма саме, якщо б їх вчили пишатися Магдебурзьким правом. Чому? Тому що це вже було абсолютно європейське право, яке було в той час в Німеччині, було в нас, що ми були європейською державою ще в 15 столітті, жили за європейськими законами тими самими. Але це було більше ставлення я поставила слово пишатися після того, як знати.
От. Тому що не вистачає, а знати, тут є, хто зобов'язаний то зробити, школа, музей, краєзнавці, журналісти. А знаєте, пані Галина, а я ще доповню. Ви знаєте, є таке дуже гарне слово, яке, в принципі, останнім часом чомусь воно так трошки має таке забарвлення, можливо, негативне, це слово «еліта». А еліта – це прошарок суспільства, який має велику ерудицію, великі знання, великий, можливо, вплив. І от мою особисту позицію, от, знову ж таки, концепція великого Рівного – це концепція об'єднання еліти міста Рівного навколо простих, стрижневих, зрозумілих ідей. Тому що чому не знають про Магдебурзьке право, чому мало знати про Марію Несвицьку, чому не знають про Суринч? Тому що дійсно це десь лише певні категорії людей це обговорюють, але це наносить напрямок стратегії. Коли про це і в школі говорять, і якісь програми знімають, і культурологічні заходи. Все ж, коли цим пишають. І фестивалі. Пояснюю, чому потрібно цим пишатися, треба пояснити. І ми, науковці, журналісти, ми маємо... У мене був випадок, коли ми йшли вулицею, яка носить ім'я Барона Штенгеля, нашого теж мецената, людини з великої літери, і запитували людей, які там живуть. А хто такий Штенгель? І були смішні відповіді. Значить, це Барон Мюнхгаузен, щось подібне. Ну, говорили, та якийсь німець, в кращому випадку. От, ну, я не кажу, що це всі, але ті, хто нам спитали, одні казали, та якийсь єврей, мабуть. Ну, це взагалі неправильно. Є ще моменти, наприклад, на мій погляд, це, знову ж таки, звернення до міської влади має бути. Має бути програма отих анотаційних дощок так само. Угу. Тому що вулицю називають ім'ям. І ну, треба і пояснювати, все. Так. Ви знаєте, я живу на вулиці Залізняка. Угу. Вона перейменована, раніше вона була Корчагіна. До сих пір служба таксі приїде на залізничну. Або шукає, або навіть, вибачте, в архітектурі і документах мене написали Железняка. Чи вони згадують матроса Железняка? Напевно. Це елементарні речі до смішного. Вулиця має мати анотаційну дошку в доступній формі, гарну попередню статтю в засобах масової інформації, коли вулиця називається. Але ж те місце, де має висіти ця анотаційна дошка, воно на сьогодні заліплено просто на такою, це такий несмак рекламний. Тобто кожен розуміє, хто там взяв в оренду собі приміщення, заселив туди свій офіс, він вирішив, що це в його ще й білборд, фасад історичного будинку по вулиці Петлюри. І я ходжу кожного дня і чесно жахаю. Ми з вами фотографи аматори, ми це любимо цю справу. Я бідкаюся з того, що я не можу сфотографувати, я хочу зробити гарну світлину міста, і мені заважає оця реклама. Просто жахлива. Вона не тільки ці жахлива. Кабеля, які висять над вулицею, це просто меморіальна так. Дошка висить на торгово-розважальному центрі колишньої в'язниці, розповідає про жертви, і велика вертикальна реклама Second Hand на ній буквально висить. Що це? Це не просто несмак. Це вже не, аполітичність якась. Це просто нехлюйство. Так. І коли ми кидали в Фейсбук такі фотографії, якось я побачила, що вона зникає. Виявляється, вони повісили просто нову, кращу. Але знову з таким же змістом. Ірина, але я, до речі, я зараз, користуючись тим, що ми не просто зараз дискутуємо, не просто це програма для телеглядачів, це ще й дійсно майданчик для напрацювання спільних якихось ідей, пропозицій і рішень. Да? От я пропоную, ідея дуже, дуже правильна в пані Галини. От я особисто буду зараз, візьму її собі так само на озброєння, буду, можливо, там і хай канал Ритм це бере на озброєння. Дійсно, зробити, можливо, якусь програму для міста Рівного по встановленню таких от дощок, або, можливо, місць, які би характеризували вулиці. Да? Це... І оголосити якусь невеличку, ну, принаймні, в межах здорового глузду, оцій самій рекламі, яка просто псує наше місто. У нас не дуже багато історичних пам'яток, але вони знаєте, просто по рекламі, по рекламі тут ситуація наступна, що дуже багато речей, які люди роблять просто всупереч там, процедурам, там, чи законам, чи правилам. Те, що каже пані Галина, це ж просто якась ініціатива якоїсь приватної особи, яка подумала, що це гарне місце для того оголошення, яке вивісили, правильно? Тобто, тому є, наскільки я знаю, в архітектурі там якісь певні свої ідеї, як це все нормалізувати, але, ну, на жаль, і там зараз можемо сказати якусь таку
знаєте, голосну фразу, що там, там звернуться, хай всі там будуть правильно себе вести і ніхто не розміщає оголошення в непристосованих місцях. Але, на жаль, це більше мотивується власною культурою і власним світоглядом. Да? Тому ми але ж має бути якась і політика міської влади з цього приводу. Ну, безумовно. Більш чітка, якийсь контроль за цим має відбуватися, якась має діяти архітектурна якась рада, якийсь напід має відбуватися, тому що... Безумовно, але от ідея зробити дошки з коротким описом причини названої вулиці, це дуже треба. Це дуже треба. Анотаційну дошку, яка ну, не повинна нагадувати якусь дошку складовища. І можна знайти форму. А так, так зробиш, що ніхто захоче читати. Да, тому що всі ці базальтові дошки, які у нас розвішували, назвали їх меморіальними, це теж якийсь несмак. Нам треба вони є дешевим варіантом. Трошки в сусідів повчитися у львів'ян, у лучан, як вони ставляться до історії свого міста і пишаються. А можливо, наша і шейна давніша, але треба вивчати. От сьогодні йде дощ, і якщо подивитися на ту дошку із базальту, вже вона не читається. Ой, ви знаєте, я відчуваю, що ми можемо говорити з вами до ранку. Дійсно, тема і болюча, і цікава, і дуже вона потрібна, ця розмова. Тому я ще раз анонсую, що це тільки початок нашої великої дискусії з різних питань. І до історичних ми теж будемо вертатися. До речі, у нас буде історична окрема програма. Робоча її назва «Наша спадщина». Можливо, у вас будуть якісь інші пропозиції. Але тут, які ми будемо дійсно говорити про історію України загалом і історію нашого краю, Волині, це дуже потрібна розмова сьогодні. Тому що рухатись вперед, дійсно вперед, в Європу, в сім'ю народів, які знають свою історію, пишаються, бережуть, відстоюють свої замки, свої містечка, свою спадщину. Ми маємо цьому наслідувати. Ну, а зараз я хочу вже закінчувати сьогодні нашу цю розмову, тому що ми обмежені у часі. Дякую вам, пане Ігорі, дякую глядачам. Я думаю, що ми будемо цю дискусію продовжувати. Дякуємо за увагу і дуже сплинув швидко час. А моментів, які хотілося б ще сказати, досить багато. Тоді офіційно запрошую вас ще раз і в радіо продовжувати ваші піші прогулянки і до нас сюди в студію телеканалу «Ритм». Це розмова, ця дискусія тільки розпочалася. А вам бажаю усього найкращого. Залишайтеся з нами і зустрінемося в цій порі через тиждень. Хочу сказати, що це темою нашої майбутньої передачі буде стратегія розвитку нашого міста.